Хмельницький має мати окремий ще один заклад медичної реабілітації. Ми дійсно десь впродовж року працювали, вивчали наявні реабілітаційні центри у нас, бо в нас же ж і наш берег надії, про який я сказав, і філія номер 5 міської лікарні, і госпіталь ветеранів обласний в Ружичній. Вивчали наявні заклади в інших містах: Рівне, Львів, Франківськ, Київ, Київська область, ті, які існуючі, ті, які будуються, ті, які збудовані. І для того, щоб знайти своє місце в реабілітації, щоб не робити те, що роблять всі, а зробити такий заклад, на який дійсно буде великий попит, який реально буде допомагати нашим пораненим військовослужбовцям, демобілізованим, діючим, родинам загиблих, родинам військовослужбовців і так далі. Ми зупинилися на тому, що в Хмельницькому вже після того, як створений реабілітаційний центр на базі міської лікарні, і планується так само розвивати далі реабілітацію на базі обласного госпіталю, Хмельницькому потрібно створити центр психічного здоров'я і реабілітації.